У цьому храмі майже два століття тому прийняв хрещення отець Кирило Салецький. Священник відомий навіть поза межами України, та мешканці його рідного села, про чималий привіт для гордості, навіть не здогадувалися. Настоятель місцевого храму каже, що до війни ім'я отця не сходило з уст. Його мали зарахувати до лику святих, та час продиктував власні правила. Цей процес відклався. Пізніше, у 1946 році, українську греко-католицьку церкву було зліквідовано, і, звичайно ж, про ніякий беатифікаційний процес не могло бути мови. Теперішню, в новітньому часі, цей процес розпочався знову, та якби повторюється. Забуту історію життя священнослужителя місцевим мешканцям нагадали сестри перших в Україні монаших згромаджень. Два роки тому вони навідались у Підбуш, на історичну батьківщину свого засновника. Кажуть, отець зробив неоціненне, створив спільноту, яка опікувалась громадою, дбав про освіченість людей та впровадив акції тверезості. Аби селяни не заглядали у шинок, сестри та отці їздили Галичиною із місіями. На той час отець Кирило був справжнім інноватором. Було сім дівчат, які також хотіли вступити до чернечого згромадження, але вони не могли вступити, тому що був тільки один монастир жіночий, сестер Васильянок, і потрібно було мати велике віно, тобто потрібно було мати якісь кошти або землю, або якесь майно. А вони були бідні дівчата, і тому так постало згромадження для дівчат бідних, для таких, які би опікувалися вихованням дітей, молоді і жінок. Відомого земляка мешканці Підбужа вирішили зобразити на стінах місцевого храму. Образ отця розписали у свята і святих церкви. Це розписували студенти художньої академії Великої Львівської. Робили розпис два роки тому нашого храму. І ми вирішили зобразити у цих розписах теж постать отця Кирила Салецького. Ще одним нагадуванням про отця Кирила тепер стане і меморіальна дошка із його зображенням. Місце для неї обрали символічне – будівлю школи. Кирило Салецький перший заснував дитячий садочок у Галичині «Захоронку». І тому ми так хотіли в школі. Він дуже дбав про дітей, любив дітей, і діти завжди були коло нього. Все життя. Ініціатор встановлення дошки Іван Матковський розповідає, створити пам'ятний знак його надихнула українська громада у Польщі. В квітні вони саме вшановували пам'ять отця, тож чоловік вирішив, знати більше про видатного українця мають і у нього вдома. Його жертовність, його послідовність в діях, його діяльність спрямована на просвітництво, повинна стати прикладом для сьогодення. І для того, щоб естафета, яку започаткував отець Кирило Салецький у просвітництві, естафета у допомозі іншому була передана, для того ми плануємо також поширювати пам'ять про нього і надалі. Активіст хоче, щоб про священнослужителя дізнались і за межами рідного села. Мешканці ж Підбужа щиро сподіваються, що їхнього земляка таки визнають святим. Ірина Саєвич, Віктор Самбратович, НТА. Новини.